Чергові зміни у британському уряді. Повертається колишній прем'єр-міністр Сполученого Королівства Девід Кемерон. Він очолив Міністерство закордонних справ. Одним із головних задач головного дипломата Великої Британії стане Україна. Тож, чого чекати від екс-прем'єра, який свого часу вивів Британію з Євросоюзу? Ну і з чим пов'язані кадрові зміни? Про все розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Абсолютна несподіванка. Повернення Девіда Кемерона у велику політику викликало здивування не лише пересічних британців, але й депутатів. Це надзвичайна рідкість, коли колишній прем'єр-міністр знову з'являється в уряді на нижчій посаді. Тим паче після семирічної перерви. Девід Кемерон – один із найулюбленіших британцями прем'єр-міністрів. Він очолював уряд 2 терміни і покинув його дочасно після референдуму з Брекзиту. Бо сам особисто агітував за те, щоб Британія залишилася в Євросоюзі. Саме Кемерон був прем'єром, коли Росія вторглася в Україну в 2014-му та анексувала Крим. Він одним із перших запропонував вигнати Росію з Великої Вісімки і не допускати до зустрічей найбагатших держав світу. Також він добре знає, чого вартують запевнення Путіна. Володимир Путін дуже чітко сказав, що він не хоче замороженого конфлікту. Він не хоче розділеної України. Але якщо це так, то Росія зараз має вжити заходів, щоб виконати все, про що було домовлено. Вивести російські війська з України, вивести важке озброєння з України та дотримуватись усіх домовленостей. І якщо цього не станеться, тоді безумовно. Європейський Союз, включаючи Британію, повинен зберігати санкції та тиск, щоб у нас не було такого. Такого роду конфліктів на нашому континенті. Девід Кемерон був прихильником жорсткіших санкцій проти поплічників Путіна та виступав за зближення України та Євросоюзу. Політичного досвіду йому точно не позичати. Він добре знає, як працюють міжнародні зв'язки. На міжнародній арені нам потрібен сильний гравець. Хтось, хто буде розуміти, що ми перебуваємо в стані холодної війни, що ми небезпечно скочуємося до світової війни, якщо відверто. Бо цей спалах на Близькому Сході – це іще один тривожний дзвінок на міжнародній арені, який підкреслює, що можливості Заходу справлятися з цим всім погіршуються. Саме призначення екс-прем'єра-міністром теж справа непроста. На відміну від своїх наступників Терези Мей, а потім і Бориса Джонсона, Кемерон покинув не лише уряд, але й своє депутатське місце. А міністрами можуть бути лише члени парламенту нижньої чи верхньої палати. Тож екс-прем'єра довелося терміново робити лордом. Довічне перство позачергово схвалив його величність король. Але й тут не все просто, бо традиційно міністри-лорди звітувати про свою роботу мають перед Палатою лордів, а це зовсім не підходить депутатам з палати громад. Враховуючи серйозність поточної міжнародної ситуації, особливо важливо, щоб ця палата могла ефективно контролювати роботу Міністерства закордонних справ. Тому я чекаю від клерків поради щодо можливих варіантів посилення нагляду над роботою Міністерства закордонних справ, коли цю посаду займе член іншої палати. Я можу запевнити палату громад, що я повністю усвідомлюю необхідність того, щоб високошановні члени могли притягнути уряд до відповідальності в цій сфері, особливо в нинішній час. Лорд Кемерон, тепер саме так до нього звертатимуться, замінив на посаді міністра закордонних справ Джеймса Клеверлі. Той тепер очолює Міністерство внутрішніх справ. Саме його попередниця Суела Брейверман і спричинила велику перестановку в уряді, бо назвала столичну поліцію упередженою до пропалестинських протестувальників. Мовляв, вони організовують марші ненависті, нехтують правилами, а поліція закриває на це очі. Звільнення Брейверман послужило приводом оновити список міністрів в зв'язку з підготовкою до загальних виборів, які відбудуться вже наступного року. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.